Обдаровані діти Кіровограда не отримають безкоштовних путівок у літні табори. Про це повідомила начальник управління сім'ї та молоді міськради Людмила Дорохіна. Першочергове право на оздоровлення цьогоріч матимуть діти учасників АТО та переселенців. Для обдарованих же дітей, відмінників і тих, хто перебуває на диспансерному огляді, організують наметовий табір в козацькому селі Бірки Олександрівського району. Вже сформовані перші два загони. Торік подібний табір відбувався в Кіровоградському районі. В цьому році у нас будуть оздоровлюватись діти в таборі «Жовтень», в «Бригантині», в таборі «Рассвет». Ну і невелика кількість путівок буде пропонуватись в табір «Молода гвардія». За рахунок міського бюджету це порядка 100 дітей, але ще обласні путівки, ще путівки державні, ще профспілкові путівки.